Коли ми аналізуємо виконавчу гілку влади, то ми маємо керівників, котрі прийшли нові і які себе активно проявили. І я думаю, що вони будуть з успіхом працювати і далі. А є керівники, які проявили себе менше. Звичайно, що це компетенція виконавчого комітету і міського голови вирішувати, чи виконали вони поставлені на них завдання. Але якщо люди справляються з своєю роботою в цьому сучасному часі, який приносить багато корективів, я вважаю, вони повинні працювати. А якщо ні, то я думаю, що їм потрібно буде змінити місце роботи. Наприклад, зараз буде великим таким показником того, хто справляється, навіть та ж освіта. Оскільки ми починаємо заходити в процес навчання, які відмінні, ми будемо бачити, які директори, які зараз знаходяться на контрактах, якісно пройдуть цей навчальний рік, а які все ж таки не зможуть адаптуватися, і їм прийдеться знайти заміну інших менеджерів, які зможуть ефективніше управляти освітою. Та ж сама ситуація по медицині. Та ж сама ситуація з керівниками лікарень, які тепер мають якісно управляти своїми лікарнями, як комунальними структурами, комерційними. Якщо вони не справляться, відповідно, вони будуть замінені. Така сама ситуація з комунальними підприємствами. Тобто зараз є більше можливостей людині, яка працює, працювати далі, а яка не справляється, поміняти місце роботи.